зізнаюся в своїх страхах і розкажу, як я з ними борюсь. Придумала собі розвагу цікавіше. Аварія, гематома, швидка допомога, втрата свідомості. Треба позбавлятися усіх комплексів, усіх страхів і жити наповну. Всім привіт, я Оля Цибульська, українська співачка, інфлюенсерка, авторка книги, мама, дружина, донька, онучка, твоя колишня. Страшно. Я дуже рада знову бачити вас. Це мій щоденник досвіду. Нагадую, вкотре я не психолог, не психіатр, не коуч. Я просто людина, яка живе своє життя і з радістю ділиться досвідом. У мене чорні руки, бо я палила свічки. Я з задоволенням ділюся з вами своїм досвідом, своїми чорними руками. За лайк, за підписку і за коментар. А тим, хто дивиться надарма, я сміливо показую на двері. Геть! Мене мають дивитися і слухати вдячні, щирі, відкриті і мудрі люди. Саме такі сьогодні тут і зібрались. Мова піде про страх! Я страшна боягузка, правда? Вам не почулося. Мені здається, що страх – це те, що допомогло нам вижити, так? Це те, що рухає еволюцію, це те, що допомагає відчувати свій інстинкт самозбереження і не робити дурниць. Наприклад, там, не знаю, не залізати на якусь небезпечну висоту, не залізати в пащу динозавру чи не виходити заміж за потопа. А що відрізняє людину зі страхом від людини, яка нічого не боїться? Людина зі страхом чітко відчуває глибину дупи, в якій знаходиться, і тому повністю паралізована. Вона нічого не робить, вона не знає, як діяти, вона не може знайти в собі сили. Ти такий, як камінець, на місці і нікуди. Насправді, зараз у спеціалістів, я гуглила, є дуже багато визначень цього поняття страх. Страх – це набір реакцій на певні думки, які виникають в нашому мозку. Це те, що людина проживає, прокручуючи в голові якісь майбутні події або минулі події. Страх – це такий собі, знаєте, програш між другим куплетом і третім куплетом, в який людина переживає величезну кількість емоцій, що заважають відчувати себе комфортно. Тому я сьогодні пропоную вам не ділити страхи на чоловічі, жіночі, не категоризувати якось їх спеціально. Я зізнаюся в своїх страхах і розкажу, як я з ними борюсь. Недурний придумав, що рішення в житті завжди ухвалюється через біль. Якось, будучи студенткою ще Естрадно-циркового коледжу, я приїхала до Радивилова, де жили мої батьки, де я виросла. Мене закликали подруги сходити на сільську дискотеку. Ми з свого міста поїхали автобусом у село, і це, вам скажу, не Ібіца була, але було дуже фаново, тому що пісні молодості, юності точніше, перших залицянок і цьомів, вони викликали певні емоції. В силу того, що з клубною музикою я не дуже товаришую, вона мені не дуже тоді зайшла, плюс алкоголь я теж раз на 1000 років, і сьорбати сидр я з подружками тоді не наважилась, я придумала собі розвагу цікавіше. Один з парубків приїхав на цю вечірку на моторолері. Не питайте, як я подайки витягла в нього з кишені ключі, але не маючи досвіду керування моторолером, я сіла за кермо. Сіла, на жаль, не сама, вмовила ще одну свою подружку дитинства, бо я дивилася ці рокерські фільми, де у кожного байкера є ножовниця, і мені здалося, що це буде дуже прикольно. В результаті перший крутий кювет, аварія, гематома, швидка допомога, втрата свідомості, лікарня і чітке відчуття, що після удару, який я отримала, і після шраму, який з'явився після цієї аварії у мене на лиці, моя кар'єра на стопі, моє життя паралізоване, і я не знаю і не розумію, як рухатися далі. Пам'ятаю той страшний момент, коли мама годувала мене якимось перем'ятим пюре, піднімали мене до вбиральні, коли я лежала реально як овоч і розмовляла зі своїм мозком. Я тоді чітко відчула бажання жити, чітко відчула бажання насолоджуватися кожним моментом і усвідомила, що я не боюся рухатися далі, що я хочу взяти себе в руки, хочу знову прийти до тями, і я просто яйцеклітина запліднена сперматозоїдом. Я історична подія посеред історичних подій. Треба позбавлятися усіх комплексів, усіх страхів і жити наповну. Особливо дуже хочеться жити в цей час, коли ми з вами виживаємо. І я обіймаю зараз кожного, хто дивиться це відео, бо я поважаю ваш страх, поважаю ваш біль і поважаю всі емоції, які ви проживаєте в цей складний для нас час. Тримаємося купи. Після того ДТП, з якого я вибралася живою, слава Богу, здоровою, при пам'яті, я отримала конкретну фобію – їзди на моторолерах. Так? І це нормальний страх, це нормальна фобія, тому що в мого мозку, в мого тіла є
конкретна ситуація, в яку я влипла, де я пережила негативний досвід, і тут засуджувати себе немає сенсу. І цей страх неможливо забути, з ним можна навчитися жити, якось його для себе адаптувати. Але більшість страхів в нашій голові, по собі знаю, напишіть, як у вас обов'язково, це те, коли ми боїмося того, що з нами не було ніколи. Ми собі вигадуємо якісь ситуації, які доводять нас до сказу, і часом, ви пам'ятаєте, як серед ночі, закривши очі, ми можемо накрутити себе і до великого тиску, і до страшної депресії, і до ще гірших емоцій, і навіть дуже-дуже страшних думок. Тому я вас прошу, і я вам раджу зараз декілька способів, як зупинити паніку на своєму борту життя. Більшість наших страхів, вони надумані. І якраз таки ці надумані страхи – це дуже класний інструмент для маркетингу. На нас з вами заробляють, користуючись нашими страхами. Ви боїтесь старості, ось вам крем від зморшок. Ви боїтесь розтовстіти, ось вам пігулки якісь там для схуднення. Ви боїтесь не виспатись, ось вам таблетка для сну. Спосіб номер 1. Ловіть себе на цій страшній думці. Буквально після того, як в голові прозвучав страх, ви кажете собі «стоп» і питаєте, чого ти боїшся? Наприклад, я боюся, що мене не візьмуть на цю роботу. Чи була вже в тебе співбесіда в цю конкретну компанію? Чи був якийсь негативний досвід з цією конкретною людиною? Чи в подібних ситуаціях? Що можна зробити краще? Як можна підготуватися? І коли ви собі ставите оці уточнюючі запитання, мозок в якийсь момент просто стомлюється, засинає і каже, ну ти в баню, завтра доживемо, побачимо, і ми обов'язково впораємося. Спосіб номер 2. Ставтесь до себе як до малої дитини. Коли ви переживаєте страх, займіть себе. Я пригадую, як літала з Нестором, коли він був ще зовсім маленьким, там, до 3 років, до Туреччини відпочивати. Я розуміла, що буде переліт, що йому буде страшно, що треба буде цей період його чимось зайняти. Я набирала купу різноманітних ігор, різноманітних іграшок, аудіоказок і всього, щоб його відволікти. Так само і з собою. В момент, коли я переживаю страх, я себе намагаюся переключити на якесь заняття, яке мені дуже дійсно цікаво. Наприклад, додивитись фільм, де я думаю, що ж там далі? Дочитати книгу, де я не можу відірватися. Але найкраще працює, коли підключається ще тіло. Тому танці – це заняття, де я повністю включена в процес. Я думаю про те, щоб пластично рухалось моє тіло, про те, щоб все запам'ятати, і про те, щоб з партнером дуже класно виглядати на паркеті. Зараз це бальні танці, до речі, тому щиро раджу, кайфуйте, насолоджуйтесь і лікуйтесь від страху ось так. Ти надрукував фотку нашу? Да. Моя... З інстаграму? Да. Глянь. Іди мій Несторко. Моя любов. Зараз буде ще 2 способи. Перша практика – це практика від індійського педагога духовності. Називається вона практика спокійного розуму. Я про неї чула в Ютубі, я дивилася відео цієї жінки і читала в книзі Саші Діргусової, яку вона мені теж подарувала, про красивий душевний і духовний стан. Так от, наприклад, у вас з'являється страх, у вас з'являється якась негативна емоція. Перше, що ви робите, наприклад, можете зробити прямо зараз. Уявити цю емоцію, уявити її перед собою, назвати її для себе. Так. Потім поставити собі запитання. Ця емоція про минуле чи про майбутнє? Бо минуле – це про смерть, а майбутнє – це про життя. Так. Тоді уявляємо, що вона з'являється емоція прямо тут, у нас на чолі. Уявляємо у вигляді вогника. Так. І переводимо в центр голови. От уявіть, що голова – це будинок, це храм, і посередині горить вогонь. Уявили? І тепер спалюємо її. Є різні види медитації, мені допомагає приготування їжі, мені допомагає читання, іноді просто прогулянка пішки. Але є медитація, яку я колись створила сама для себе, і для невеличкого чату дівчат, з якими я особисто спілкуюся в Телеграмі, вона мені допомагає розслабитися після безсонної ночі, коли наш сусід знов не дає нам спати. Вона мене приводить в почуття після дуже емоційних концертів або після якихось пережитих складних емоцій, почуттів чи ситуацій. Тому далі буде ця медитація. Я пропоную вам поставити відео на паузу, взяти навушники, вставити їх, лягти, розслабитись, накритись чимось теплим, щоб вам було комфортно і ніхто не заважав. І прослухати її. А після того, як проживете її разом зі мною, поділіться, будь ласка, своїми емоціями, почуттями і відчуттями. Мені буде цікаво почути, що там у вас на душі. На сьогодні все. Мене звуть Оля Цибульська. Не бійтесь жити. Люблю вас, цьомаю. І до наступного разу. Па-па.
Ну а медитацію, яку я підготувала для тебе, можна послухати, перейшовши на наступне відео, яке з'явиться в кінці цього в якості заставки або за посиланням в описі. Чекаю цьому.